Привіт. Ну що, знайшли? Саме головне, що треба було знайти, 15 хвилин. Хтось знайшов? Сьогодні я їх важко шукала. Але піднімай мене, моє бажання, щоб воно збулося. Взагалі пусту нема вже на цих плечах. М'якше і хрусти, тихенький-тихенький на цю вправу шиї, чисто в шиї. Набагато спокійніше. Ну, відкриття для мене, що в моєму віці можна внести такі зміни в свій організм. Так сильно нагрузка на позвоночники. Ну, напевно, я цю праву не змогла зробити на 100%. Ну, ще я зробила такий висновок, що ця вправа, вона все-таки зменшує бажання до їжі. Розказую по собі. Хто не попробував, той не знає, не буде знати, дізнатись не зможе, так це чи ні на його організм, як це впливає
На небо не спливає так, я роблю відкриття. Я думала, що в нашому віці не тільки таблеточки. Ну, спортом я не займалася. Після школи не цікавило мене. Я все думала, що на групі все одно хватить фізичної нагрузки. А виявилося, що потрібна регулярність. Регулярність і ще раз регулярність. Кожного дня. Сердечко. Thank you.
А так легше, так важче. Максимум 6 рублей 15 хвилин кожного дня теж будуть зміни. Можливо, не настільки швидко. Плеча, шиї. Якщо ще щось добавлять, буде швидше. Наскільки може. Попробує дівчатки на гості, де повністю відчуваю на кожному, на позвоночник, на плечі. Працює все.
попробуйте. Бажаю, хочу всім здоров'я сказати. Здоров'я. Це головне. Ще раз розказую, що мені дієти ніякі калорії не працюють на мій організм, якому вже далеко за 49 плюс не працюють калорії. Працює тільки час їди. Ну, кількість їди набагато зменшилась після цього, як я стала робити це тренування. І я дуже люблю поїсти. І, напевно, я знайшла ту серединку, де хоча б не набирати вагу. Якщо буде зменшуватись, дай Бог. Але задача стоїть не набирати. І не хворіти, не хочу відчувати той дискомфорт в кістній системі своїй, яка буде до цього. Бажаю вам теж спробувати. І ви збавитесь від таблеток. Сьогодні сьомий день, як я не приймаю таблетки, до яких я вже не могла комфортно себе відчувати. Даже вже 20 хвилин мені набагато легше, раніше 15 хвилин, 5 хвилин вже були лишні мені. Зараз навіть 20 хвилин проходить, майже не замічаю. Що хочу сказати, продовжуємо донатити, не зупиняємося до тих пір, поки ми їх не переможемо. Я, дівчатка, не роблю манікюр, сама роблю. Все, що за манікюр, я вирішила піддавати на ЗСУ. Це така мілоч. Купляємо дрони, не один. Але, кажуть, війна не в усіх. Моя думка, війна повинна бути сьогодні в усіх. Хлопчики наші віддають життя, а ми повинні віддати свій комфорт. Він не може бути такий, як був до війни. Не може. Розумієте? Тому прошу вас донатити, хто скільки може. Відмовляйтесь від якогось комфорту, який був до війни. Розумієте? Віддавайте честь батькам, чиї діток немає, чиї там. Дякуйте їм, якщо є знайомий. Без кінця дякуйте їм за їхніх дітей. Тому що це дуже складно, це не просто їм, батькам, матерям. І тримаємося в формі. Поки не настане наша перемога. Слава Україні! Слава Україні! Найкрасивішій країні і нації світу. Я за ці 2 роки помоталась по світу. І можу сказати, найкрасивіша, найкраща, найпорядніша, найчесна держава – це Україна. Не влада, народ український. Слава Україні!